1 квітня минулого року середній розмір пенсії на Тернопільщині становив трохи більше 1030 гривень. За рік ця сума зросла на майже 200. Аби виплатити пенсії усім пенсіонерам області, а їх більше 300 тисяч, лише у першому кварталі року знадобилось більше мільярда гривень. Протягом звітного періоду забезпечено своєчасно і в повному обсязі виплату пенсій та грошової допомоги 306 891 пенсіонеру. 81% осіб одержують пенсії за віком, 11% по інвалідності, 4,6% по втраті годувальника, 1,7% за вислугу років і 1% – це соціальні пенсії. Пенсії та грошові допомоги можна отримувати поштою та в банківських установах. Вкладними рахунками в банках нині користується вже третина пенсіонерів, переважно міських. Це дозволяє економити бюджетні гроші. Щомісяця – майже мільйон. Власними грішми область забезпечена на 40% від потреби. Бюджет пенсійного фонду – це в основному надходження від фонду оплати праці. Проте кількість працюючих зменшується. Платників єдиного внеску цьогоріч поменшило на 12 тисяч. Нині пенсійному фонду боргують 67 мільйонів гривень. Серед основних боржників – і державні підприємства. Станом на 1 квітня 2013 року борг по платежах до Пенсійного фонду України склав 67,2 мільйона. Найбільшими боржниками з економічно активних підприємств є підприємство «Тернопіль-Авіатранс» – 724 тисячі, Подільська дослідна станція – 446 тисяч, ПМП «Вік» – 275 тисяч і Тернопільський авторемонтний завод – 155 тисяч. Відповідальних осіб притягують до адміністративної відповідальності, стягують штрафи. Сотні позовних заяв розглядають суди.